знаходимося на дуже незвичному заході. Це перший захід в рамках такого проєкту, який має назву «Через рівність та порозуміння до захисту і безпеки». Це унікальний проєкт, тому що крім Харківщини в Україні такого проєкту немає. Він розрахований на 4 виші, військові виші, зараз їх називають виші сектору безпеки і оборони. Це Харківський національний університет повітряних сил Кожедуба, це Харківський національний університет внутрішніх справ, це Національна академія Національної гвардії України і Національний університет цивільного захисту України. Ці 4 виші, як і всі інші виші України, вони впроваджують в життя стандарти НАТО. Це максимально наближена до бойових умов активність, гра. Цей захід, він спрямований на те, щоб максимально наблизити діяльність до норм НАТО. Також це спрямоване на привернення уваги до гендерної рівності. І ми бачимо, що сьогодні зібрались тут не тільки гарні, а й активні і хоробрі дівчата, які нам показують приклад, якою має бути сучасна жінка. Что стало причиной этого мероприятия? Это политика нашей страны по направлению к НАТО и непосредственно приурочена к НАТО. Это основная цель как раз непосредственно гендерность в военных силах, в военных условиях. То есть поскольку у нас сейчас в стране происходит война, это очень актуальный вопрос, поскольку никто не затрагивает то, что девушки и женщины там служат, тоже несут повну воєнну службу на територіях Донецької та Луганської області. Чесно, дуже було круто. Такий якийсь запал, ти хочеш бігти, перемагати, захватити ту точку і просто доказати всім, що жінка – це є щось вагоме. І тобто ми обов'язково маємо займати лави нашої армії. І я думаю, що кожна дівчинка, яка сьогодні на полігоні, може показати майстер-клас кожному хлопцю. Для мене сучасна українська жінка – це дівчина, в якій повинно бути все – і жіночність, і рішучість, і та бойова така натура, в якій ти можеш доказати, що ти не пусте якесь місце, а ти реально жінка і жінка з великої букви.